Об'єднані Арабські Емірати починають агресивні перемовини, щоб врятувати економіку від спаду і відбити тиск торгової конкуренції з боку Саудівської Аравії. Влада планує зміцнювати різнобічні зв'язки з 8 великими економіками. Серед них Індія, Великобританія, Туреччина та Південна Корея. Ми дійсно сподіваємося, що перші переговори будуть завершені в період від 6 місяців до року. Так що ми говоримо про дуже агресивну, швидку роботу та швидкі переговори. Плануються двосторонні угоди з питань торгівлі, прямих іноземних інвестицій і в галузі туризму. Серед інших країн, з якими хочуть співпрацювати ОАЄ, Ефіопія, Індонезія, Ізраїль та Кенія. При цьому уряд також прагне налагодити напружені відносини з Туреччиною та сусіднім Катаром. Тривають перемовини з Сполученими Штатами. ОАЄ сподіваються, що зможуть досягти скорочення мит на експорт до Америки своїх алюмінію та сталі.